сколько тут тишины? Три. Одна? Три. Три? Все. Це змонтується, все буде нормально. Трагічна подія трапилася зранку між Київ, проспект Баварський в напрямку центру. За попередньою інформацією, Kia Sportage водій не впорався з керування та здійснив виїзд на зустрічний біг дороги боком. Наслідок наступний. Троє загиблих. Водій Citroen в критичному стані був направлений до лікарні. Далі все, знаєш, інформації немає. А хто в якому напрямку рухався? Citroen Berlingo рухався в напрямку міста Києва. Я спортеж рухався в напрямку міста Броварів. Дорога так, дійсно була волога, був невеликий дощ зранку. Можливо, це й стало причиною трагедії, але достовірно невідомо. Єдине, що можу сказати, на Kia Sportage стрілка завмерла на швидкості 120, на Citroen на швидкості 50. Тобто було явне перевищення швидкісного режиму, це за попередньою інформацією.